Найближчими днями на Хмельниччині очікується волога погода. Синоптики прогнозують опади по всій території області. До кінця тижня дощі чергуватиметься з мінливою хмарністю. У п'ятницю, 15 травня, дощитиме у другій половині дня. Вночі температура повітря коливатиметься на позначках плюс 6, плюс 8. В день повітря прогріється до 12 градусів тепла. Вранці 16 травня очікується недовге прояснення, а весь день буде похмурим. Нічна температура повітря складатиме плюс 8, плюс 9, денна – плюс 15, плюс 16. У неділю 17 травня знову прогнозують опади. Невеликий дощ розпочнеться в обідню пору, йтиме до самої ночі. Вночі прогнозують плюс 8, плюс 9, в день – плюс 13, плюс 15.